субота сьогодні і зустрічаються зараз, мабуть, найцікавіші представники одної з ліг Еластіко 22-го та 23-го року. Чому 22-го та 23-го? Тому що в 22-му все розпочиналося, в 23-му відбор і завершиться. Зустрічаються за кількістю балів. Сперечаються хлопці за кількістю балів, але все одно Бастіон вище за таблицею. І зараз, якщо дивитися, знаєте, на випробовування, то насправді непроста буде задача у Святош сьогодні, тому що це команда нова. Вона грає на емоції, вона грає з позитивом, але все одно в лізі Б ще позаду лідер. Вони теж, я вважаю, претенденти на потрапляння у вищу лігу. І якщо дивитися, то це три сильні команди, які в лізі Б сформувалися. Але щоб потрапити у вищу лігу, треба це заслуговувати. Тому непросте випробовування буде у Святоші сьогодні. Доволі це швидко вдається, трошки іншого слегка кольору в нього екіпіровка. Команд за Святош сьогодні зіграють одно Романенко Іван на ворот. Далі Чередніченко Євген, Дмитролін Микита, Іванов Ростислав, Іваненко Михайло, Борисов Андрій, Чумак Дмитро, Небір Володимир, Ліпих Андрій, Сторожик Данило, Толочко Микита та Кулініч Володимир. За Бастіон зіграють Семеділко Дмитро. Він зараз сьогодні капітан, як я розумію. Ткаченко Богдан буде захищати ворота. Далі Трухан Дмитро в полі. Вже забив, я нагадаю. Дубовий Олександр, Камінський Максим, Гордус Дмитро, Гончаров Богдан, Фоменко Денис, Чумаченко Ярослав та Грива Сергій. Було потрапляння баскетбольний щит, тому, друзі, на жаль, це не серйозно, але розхитують емоційний стан Святош, все вірно роблять, на мою думку. Як обігрує Семеділко? Семеділко! Дмитро забуває чудовий м'яч, друзі! Дуже, дуже недооцінюють його швидкість з місця, а вона в нього дуже, дуже добре. Що це передостанній тур відбору. Ще одна гра залишається. Гордус відіграв. Обігрався, верніше, з партнером Гончаров. Як красиво це робив. Хід одразу. Чумаченко Ярослав. Настільки неочікувано було, що Святош схвалили одразу. Yeah.
ще не був всю цю міць на себе прийняти. Довго, на жаль, з одного боку до іншого бігти, але намагається вчасно заміни проводити. Клочко ідеальний відбір зараз робить. Але на загостренні Гончаров фіксував ситуацію в своїх очах і не зміг дозволити продовжити. Чередніченко. Зараз комфортна гра для будування бастіону своїх якихось планів, тому що виграють вони в рахунку. Виграють в рахунку 2-0. Зміню його. Почав одразу арбітер і трошки і поспішав. Гончаров насправді високо зустрічає Чумаченко. Переграв гри корпусом Фоменко Дениса. Трошки ліпше і комфортніше було поставити ногу. А це вже колективний фол від Святоша і тому аут для Бастіону. Одноромененко, вкидання. Чумак, небір. Дмитро. Я граю від морі. П'ятірка. Кулініч Володимир. Чистий відбір. І лише аут для Бастіону зараз. Після двох м'ячів ми не побачили насправді якоїсь контролю від однієї чи іншої команди. Ну, зараз виходить та четвірка, яка здобула ці м'ячі. Подивимось, що це буде. Якимось чином там трошки завів Толочко Дмитро Семеділко, але той наче і не схожий на ту людину, яка буде провокувати дії. Але якось там вдалося це зробити і одразу дві жовті. За емоції буде червона картка.
за неспортивну поведінку. Треба поважати, поважати правила футболу. Друзі, я нагадаю, що результат і футбол – ось що треба вкладати енергію. І потім лише все інше, що залишається, вкладати вже якісь там моменти з емоціями. Я маю на увазі не з футбольними емоціями зв'язано. На жаль, дуже сильний гравець покидає склад на даний час, на даний матч. Святоша, я думаю, що його буде не вистачати так, велика... Лінійка. Запасних присутня на все ж таки, але 2 хвилини. Вимушені грати зараз. Меншості. Як чисто відбирає зараз. Сорожик Данило. Бо гравці прийшов. А далі, мені здається, зайве було. Треба було бити і завершувати цей момент. Дуже вже багато фолів ми бачили і з одного боку, і з іншого. І це 10-метровий. Дуже багато досвіду Бастіон набралися. Камінський буде бити. Не забуває. Дуже багато досвіду набралися Бастіон, граючи в вищій лізі у нас. Я думаю, не тільки у нас вони досвід цей здобули. Тому дуже важко Святошу, звісно, будувати гру з таким суперником. Тому що він сильніший, ніж були до цього. Це факт. Це факт, який я знаю, який знають всі, хто присутній бачив матчі. Не просто бачив, а який був частиною цього, скажімо так. Грива відіграв на Дмитра. Дмитро непомітно б'є з-під ноги гравця. Ось так грає Ткаченко Богдан, тому що це просто безпечно, тому що це не ризикує. Дозволяє не ризикувати в цій ситуації. Дуже-дуже в нас гучно на полі. Багато емоцій від всіх. Іванов Ростислав намагається регулювати якимись діями хлопців, трошки заспокоїти, насправді молодець, тому що він сам, я знаю, може якось емоційно завестися, але зараз потрібно грати на результат. Це досить. Завдяки цьому, мені здається, Святош і заходять на турнір до нас, щоб знайти сильного суперника, з яким буде цікаво заробитися. І Бастіон, я думаю, це найкращий вчитель сьогодні. Норманенко. Іванов. Грав, як я розумію, на Борисова і, на жаль, Стеля. Дубовий. Чумаченко. І зараз можна будувати атаку. Немає ніякої пропозиції забігаючої людини, на жаль. І тому ось так, наче ідеальний момент, наче все з головою робили Святош, але ніхто не пішов уверх пропонуватися. Затисли, не давали комфортно грати з м'ячем Святошу, тому вони якось не відчувають гру. А коли ти не відчуваєш гру, тобі треба час подумати і збудувати якийсь фундамент для атаки. Ідеально Норманенко грає. Але обробити цей м'яч ідеально не вийшло, на жаль.
Дмитруліна Микити. Повірити, але майже вже забили, Святош. Ой. Чумаченко. Поспішав Чумаченко. Ярослава міг бити сам, але то таке враження, що віддавав він на бік дальньої стійки. Передача. Часу було приймати рішення. Ось і робив все, що міг. Секунду ту, яка була. Навіть мілісекунду. Чумаченко. По діагоналі віддавав, це не спрацювало, а от розігрують, є вільна зона, але підстраховує Дубовий Олександр, він організацією колективу займається двох сезонів, цього і минулого. І ви знаєте, друзі, як тільки він стає займатися організацією, ще краще збори, ще краще стабільність в грі «Бастіон». Насправді, перше коло минулого сезону у вищій лізі, я вважаю, що «Бастіон» зіграв краще всіх. Але потім вони почали просідати. І провалили два матчі. Це гра не в м'яч, це гра в корпус Данила Сторожика, який був не з м'ячем. Контратака в нас була від «Бастіона», тому що є вільний простір, тому що є можливість його використовувати. Дмитро Трухан відіграв на Семеділка. Дмитро. Ви знаєте, друзі, якщо подивитись на гру Дмитра, він може таким ось діями, своїм спокоєм заводити людей, суперників, тому що це виглядає, наче він трошки повністю контролює ситуацію. Людей дивляться трансляцію, враховуючи проблеми зі світлом, проблеми з часом, маю на увазі ранок. Важкий ранок, тому що сьогодні мені саме спалося ідеально. Я би, думаю, і до 11-ї міг би проспати. Грива! Набуває Грива! Номера, скажіть мені, бо я не встиг записати.
жовте. Грива отримає жовте. Хто ще отримав? А дві красні, кому ще червоні? 88 і без номер. А, я зрозумів, все, дякую, дякую. В емоціях дуже сильно затонули Святош. Я вважаю, що вони могли грати краще. А якщо б не заводилися, дуже палко грають, палко вболівають за свою команду. Якщо хтось радіє забитому, це може заводити. Так не можна. Потрібно все ж таки поважати суперників. Скільки до кінця першого тайму? 1:18 до завершення першого тайму. Битись треба проти ворога. А грати треба на полі. Мені так здається, це найголовніше. Да, можна казати, що м'яч – це зброя, яку треба направити в ворота. І це найголовніше, для чого ми організовуємо змагання. Друзі, не щоб ви ставали ворогом один для одного, а щоб ви здобували задоволення. А просто коли дуже сильно хочеться перемогти, це важко контролювати навіть арбітрам. Молодець Небір, дограє, не дає за спиною, комфортно обробити м'яч Дмитру. Трухан повністю вже потроху адаптувався в грі в полі. Я вважаю, що це на пік його ще. Легко рухає. Ну тут намагався зіграти у відборі, так це виглядало жорстко. І це жовта картка для Кулініча. Мілко стоп. Саме він під зоною ризику, скажімо так, на паркеті зазвичай. І б'є там, і тут встигає відпрацювати. Який сейф від Нормановича. Друзі, це я запишу. Молодець голкіпер. Але щось він довго вкидував м'яч. Час, друзі, вичерпано першого тайму.
Попереду ще 20 хвилин. Він не зможе зараз подивитися. Продовжуємо другий тайм. Небір Володимир намагався подивитися, чи були жести, скажімо так, недопустимі для гри, не спортивні. Але я не розумію, про який саме момент він мав на увазі. Тобто після другого м'яча, чи між другим та третім м'ячем, чи після того, як третій забили. Я не бачив, за рахунок чого це було, і тому... Моя задача, щоб на камері все добре виглядало. Пробирається далі, можна бити. Забиває, молодець, це на характері насправді від Святоша. Ось де треба було енергію витрачати. 99 номер сам, друзі, насправді знайшов цю можливість. Чернівченко Євген. Бери сам, налаштовуй, бо я ж не можу спустити. Бастіон та Святош, до арбітрів не підходимо, будь ласка. Ти ж не вмієш налаштовувати, дай Ігорові налаштує. Хлопці, відійдіть, будь ласка. Треба подивитися арбітра. Якщо у вас є на лінії? Ні, це не в тому, ми ж за чесну гру. Тут питання не в сітці. Якщо воно, навіть якщо сітка була за лінією, а м'яч не вийшов, це рахується. Якщо м'яч вийшов, це не рахується. М'яч вийшов? Ну, за чесну гру. Тут просто, щоб результат був максимально, наскільки ми можемо. Ну тоді вони побачать. Ми за тебе не говорять, що сітка. Якщо сітка на полі, то у вас може бути дірка. А, ви маєте на увазі, що ви маєте на увазі? А у нас там сітка не завжди сильно прилягає. Та й подивлюся.
рухаємо далі, друзі. Важкий матч. 3-1 рахунок. Йти з поля. Чаров. Бастіон зараз. Волочко, Дмитрулін, Борисов, Хоменко. Дуже багато людей з червоними картами сьогодні. Щоб таке забив. Ой,
Наче прострілював Дмитро Трухан. На всі 100% я не знаю, що він там робив. Саме приклад, чому не треба дуже емоційно грати, тому що фізично дуже сил багато виходить просто не туди. Тобто зараз я не пам'ятаю, щоб так просто не встиг собі ідеально прокинути Данило, щоб пробити. А зараз цей момент був, те ж саме було з Дмитро, дуже багато енергії витратив він на відбір м'яча і дуже погано обробив, прокидаючи. Весь цей брак присутній. Ніхто не пропонується. Ну, треба було восьмому номеру насправді трошки активніше якось про себе нагадати. Камінський. Розігрувати кутовий. Є відкривання. Набиває Небір. Симпатичний м'яч насправді. Наче Сторожик Данило віддавав гольовий пас. Yeah!
ваш час, Святоша, вони не гравірували тільки що. Ось зараз лише розіграли вищі варів. Дмитро Трухан буде виходити в поле. Шукав Дмитро Трухан туди. Горду за Дмитра. Але Гордус там був трошки більш, знаєте, не в такій ефективній зоні, але більш комфортній для передачі пас. Бастіон, тому підключає 5-го. Не боїться обігрувати останнім дубовим. Небір.
дискваліфікація. Я серйозно. Що ти сказав? Тобі теж дискваліфікація? Вмійте себе вести. За слова. Я все чую. За слова. Ми на спортивних змаганнях. Я чув, що ти мені сказав. Самоделка. Дуже небезпечно було зараз. Без розігріву Труган Дмитро стає на раму. Захищати ворота, але він в полі грав, але на воротах, ну, руки та холодні. І є шанс на перемогу у Святоша, насправді. І зараз згадайте мої слова про ті червоні картки і про ті емоції зайві, які не завжди впливають добре на гру. Це моя думка. Дуже багато в нас зупинок було, саме тому цей матч трошки затягнувся. Гончаров. І супермомент не забиває зараз і Бастіон Камінський. Він мав нагоду. І це аут, друзі. Це не тягне на жовту, це моя думка.
Все, друзі, час закінчено. І це бойова нічия 3-3.